Законом про національну поліцію є така стаття, як застосування засобів фізичного впливу. Там чітко прописано, коли, до кого, в якому порядку застосовується фізична сила. І коли я проводжу лекції для поліцейських, не лише для патрульних, для поліцейських відділів поліції, я завжди кажу, вам, ну, в принципі, думати особо не треба. Все, що вам ви маєте робити, прописано в кодексі, в законі. Якщо немає в законі, це буде в внутрішньому наказі обов'язково. Так і в цьому випадку прописано все в законі, коли застосовується фізична сила. Якщо інші вже засоби були надієві, тобто попередження. І враховуючи ту ситуацію, я вивчала ту ситуацію, насправді до мене безпосередньо не зверталися. Але стосовно того виклику, був виклик один раз. Патрульні приїхали, роз'яснили. Тоді туди ж прийшов повторний виклик. Знову приїжджають патрульні, та сама ситуація. Тобто людина повторно вчиняє правопорушення. Торгівля в нестановлених місцях – це є адміністративне правопорушення. В ході там трошечки конфлікт виник, людина мало того, що перестала, не схотіла припиняти правопорушення, стала втікати, не виконала законну вимогу поліцейського. І, в принципі, по цьому видно, що ну, людина, скажімо так, якщо вона себе розуміє, що вона порушує закон, вона зупиняється і, як мінімум, хоча б слушає, не починає втікати і не починає чинити супровід поліцейським. Стосовно застосування фізичної сили, головний акцент, і що всіх представників громадськості, це те, що до дідуся. Що таке дідусь? Ну, дідусь у нас є таке поняття, як в якихось родинних відносинах, але прив'язки немає до віку. Прив'язка до віку, закони про національну поліцію прописано, до кого не можна застосовувати фізичну силу. І це до вагітних, до малолітніх дітей. І прописана ще така категорія, як до осіб з явними ознаками старіння. Непохилого. Для чому я акцентую саме на старінні, непохилий вік? Законодавством України не передбачено, коли саме в нас настає старіння, коли похилий вік. Людині до старіння по міжнародних міркам ще дуже-дуже далеко. І тим більше, якщо явні знати ознаки, тобто теж всі бачили, людина ну, далеко це не була, вона згорблена, скручена і з ціпком не пересувалася, а фізично, в принципі, активна. Патрульні безпосередні, не завжди вони діють професійно, не завжди впевнено себе поводять, але ну, в цьому випадку я, наприклад, не бачила.